Умови праці зазнали змін під час дії воєнного стану в Україні. Уряд затвердив низку новацій у трудовому законодавстві, які вже діють в державі, починаючи з 19 липня 2022 року. Та закарпатці про це, як то кажуть, ні слухом, ні духом. Не чула. Аби розібратися, що саме змінилося у трудових відносинах, звернулися до фахівців. Так, відтепер, перед тим, як допустити працівника до роботи, роботодавець зобов'язаний повідомити його про всі нюанси, причому у письмовій формі, чого раніше не було, і під особистий підпис, можна і електронний. Перш за все, письмова форма про місце роботи. Місце роботи включає в себе це найменування роботодавця, тобто його назва і адреса. Друге, це обов'язково повідомити про існуючі його права і обов'язки функціональні призначення. Третє, це обов'язково в порядку повідомити про початок виконання роботи. Четверте, визначити йому робоче місце і перелік того інвентаря, якому придеться. П'яте, це обов'язково в порядку попередити про всі можливі небезпечні фактори для життя його і здоров'я на відповідному робочому місці. А також ознайомити з вимогами посадових повноважень з охорони праці, пожежної безпеки, санітарної гігієни. Крім того, повідомити про існуючі на підприємстві режим і графік роботи, обов'язково вказати умови припинення трудових відносин, виходу у відпустки, пільги і компенсації, що передбачені законом. Новим є те, що якщо раніше було, якщо особа звільняла з місця роботи, то на вимогу працівника надавалася копія відповідно наказу. В даному випадку вже в зв'язку з змінами в обов'язковому порядку при звільненні роботодавець зобов'язаний дати примірник наказу про звільнення працівникові на руку і під його розписку. Якщо у працівника відповідно залишається невикористана відпустка, сна додаткова, до такому випадку, якщо особа навіть помирає, ця відпустка компенсовується членам сім'ї. Якщо їх відсутньо, то входить у спадкову масу. Новації торкнулися і особливостей трудової діяльності через запровадження воєнного стану. Ряд змін стосується звільнення працівника. Зокрема, якщо роботодавець не в змозі забезпечити роботою працівника через війну, до прикладу, відсутність логістики, знищення чи пошкодження майна, інвентаря тощо, то не за 2 місяці повідомляє працівника і профспілку, як це було раніше, а за 10 днів. Якщо роботодавець, наприклад, фізична особа-підприємець, помер, оголошений безвісно відсутнім чи померлим у зв'язку з тим, що воєнний час, то працівнику розроблено новий механізм. Працівнику достатньо повідомити найближчий центр зайнятості про те, що така сталася обставина. І, відповідно, вже центр зайнятості повідомляє як Пенсійний фонд про припинення трудових відносин, так і повідомляє органи соцстраху про припинення трудових відносин. І, увага, звільнення працівника рахується днем повідомлення заяви у відповідний центр зайнятості. Важливі зміни і для військовослужбовців. Так, якщо раніше діяла частина 3 статті 119 Кодексу законів про працю, яка передбачала, що якщо особа пішла на службу мобілізована у період воєнного стану, то за ним зберігається основне місце роботи, посада і виплачується середня зарплата, то зараз середній заробіток, починаючи з 19 липня, виплачуватися не буде. Ще одна особливість – перебування у госпіталі зараховується як стаж із збереженням місця роботи і посади.